Сьогодні ж Кабмін ухвалив постанову про звільнення українців від сплати пенсійного збору під час купівлі житла вперше. Щоправда, тільки за умови, якщо покупець ніколи не отримував у подарунок, не приватизував, не успадковував та не купував житло як частку у спільному майні подружжя. Така інформація має бути підтвердженою даними з Держреєстру прав на нерухоме майно. Також це стосується тих, хто перебуває у черзі на отримання квартири. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, завдяки цьому українці зможуть купувати житло за доступними цінами.